Польща підтримує ідею скерувати миротворчу операцію на схід України. Про це заявив президент Анджей Дуда на засіданні Ради безпеки ООН. За його словами, незаконна анексія і окупація Криму та сепаратисти на Донбасі, яких підтримують треті країни, є великим викликом не тільки для України, а й для стабільності цілої Європи. Немає миру без права. Міжнародне право лишається найсильнішим знаряддям для цивілізованих народів для забезпечення довготривалого миру. Миру, який спирається на довіру, норми та цінності, що взаємно поважаються, заявив президент Польщі Анджей Дуда. Він додав, що міжнародне співтовариство не повинне забувати про кримсько-татарську спільноту та активістів на півострові, яким загрожує небезпека. Асоціація режисерів Франції закликає Росію негайно звільнити українського політв'язня режисера Олега Сенцова, який розпочав безстрокове голодування у тюрмі, а також усіх незаконно засуджених українців. Відповідну заяву оприлюднили на сайті асоціації. Ми урочисто закликаємо президента Франції заступитися за Сенцова під час переговорів з Владіміром Путіним. Не дамо колезі померти в байдужості. Ми вимагаємо його звільнення, йдеться в документі.